Одна з найдавніших традицій в Україні – це великодні писанки. Майже на кожному родинному столі можна побачити розфарбовані крашанки. Але не всі знають про походження такого звичаю. У музеї Дмитра Яворницького протягом тижня працівники проводять майстер-класи з писанкарства. Майстрині пояснюють, процес дійсно здається складним, але тільки на початку. Та згодом малювання навіть заспокоює та розслабляє. Тут можна малювати за схемами, можна малювати за покликом серця. Ну, коротше, щось ми намалювали, потім далі ми в оцет це все занурюємо, щоб жир перебрати, якийсь зайвий. Ну, і далі вже витираємо від оцету і занурюємо фарбу в першу, яка буде основним кольором. Потім, наприклад, ось в червоне ми занурили, витягли з червоного. Далі те, що ми хочемо, щоб залишилось в червоному, то ми його промальовуємо заново віском. Ну, і далі вже там граємо з кольорами.